День відкритих дверей відбувся у Коломиї на вулиці Франка, 39, де з 1 вересня розпочинає працювати католицька школа і християнський садочок Святого Івана Павла II. Це перший в Україні проект, який зініціювали та підтримують німецькі партнери, а саме благодійна організація «Карітас». Заклад створюють при благодійному фонді «Карітас Коломия». Будівництво розпочали у 2011-му, вартість проекту понад 150 тисяч євро. Цьогоріч тут готують відкрити один перший клас в школі і три групи у садочку. На вулиці Франка, 39 у Коломиї зустрічали перших гостей. Будемо давати свого Петрика в садочок. День відкритих дверей провели у католицькому навчально-виховному закладі для батьків своїх майбутніх підопічних. Охочих зібралося кілька десятків. Він християнський, дитина буде не тільки навчатися, але і буде пізнавати Бога. Втілення проекту розпочали у 2011 році. На вулиці Франка, 39 у Коломиї «Карітас» отримав будівлю від відділу освіти. Приміщення довелося капітально відремонтувати. Від старого залишили тільки стіни та перекриття даху. Все решту замінили повністю. Тепер це якісна двоповерхова споруда площею понад 600 квадратних метрів. Прибудинкова територія 60 сотих, де будуть майданчики для ігор та спорту, зелена зона, паркінг для батьків. Проект готовий на 95%. На початках нам допомагало місто, але, звичайно, левову частку це були кошти наші, від наших жертводавців. І зараз допомагають нам жертводавці з Німеччини закінчити повністю це будівництво. Зараз це дуже великі кошти. Практично всі роботи, котрі нам обійшлися, це більше 150 тисяч євро. Наразі тут відкривають три групи в садочку, що розташовані на другому поверсі, а на першому – один перший клас. Наступного року буде ще один. І так поступово заклад має перерости у повноцінну школу. Навчатимуть дітей відповідно до державної програми, але основне – християнське спрямування. Тут виховуватимуть малечу, добре укріпленою в католицькій вірі. Це справді важливий напрямок, який, на жаль, у нашій країні, зокрема в нашому місті, дуже мало задіяний. Очолить заклад фахівець з 25-річним педагогічним досвідом, методист інформаційно-методичного центру управління освіти міської ради Галина Луцак. Ми йдемо по державній програмі, по концепції нової української школи, і всі навчання будуть тут проводитись. Школа у нас буде повного робочого дня, вона буде до 6 години вечора. Всі гуртки, всі секції, які ми вважаємо, що потрібні для дітей, будуть відбуватися саме тут. Вчителі і вихователі – це будуть люди з професійною освітою. У «Карітасі» кажуть, що перебування дитини у дитячому садочку з харчуванням обійдеться батькам до 3 тисяч гривень, а школа вартуватиме десь 2,5. Галина Досин, Андрій Флоря, події НТК.